Сьогодні у програмі. У світі тварин теж є свої чемпіони. Американська велорога антилопа – найкращий бігун на довгі дистанції. А риба-бризкун з Таїланду – чемпіон у стрільбі. У Миколаєві пройшла незвичайна виставка собак «У щастя немає породи», яка була приурочена до Всесвітнього дня охорони навколишнього середовища. Хендлерство – мистецтво виставляти собаку. У світі тварин теж є свої чемпіони. Велорога антилопа швидше за всіх біжить на довгі дистанції. Велоріг – найдавніший представник загону парнокопитних Північної Америки. Живе у США, Канаді та Північній Мексиці. Ця тварина з'явилася тут ще 5 мільйонів років тому. Більше того, вважається, що 2,5 мільйони років тому у сімействі велорогів налічувалося близько 70 видів. Сьогодні ж з усієї цієї численної компанії зберігся один велоріг. Та й той ледве не зник на початку ХХ століття. Добре, що люди вчасно зрозуміли свою помилку і заборонили безконтрольне полювання на нещасних тварин. І не даремно, адже велоріг унікальний у багатьох сенсах. Взяти хоча б його гачкуваті роги. Цей вид антилоп змінює їх щороку. А вже якщо велоріг побіжить, то наздогнати його не так-то просто. Це під силу хіба що гепарду, бо велоріг за швидкістю посідає друге місце в світі серед тварин. Зафіксований рекорд швидкості велорога склав 88,5 км за годину. Риба-бризкун з Таїланду – чемпіон у стрільбі. Вона потрапляє в дрібних комах з струменем води з відстані до 1,5 метра. А якщо промахується, то негайно повторює постріл. Ця риба дуже полохлива. Вона постійно знаходиться біля поверхні води і напружено виглядає потенційну жертву, чи не повзе по гілці комаха. Як тільки бризкун помітить комаху, він негайно підпливає якомога ближче, висовується з води і влучно стріляє в неї струменем, таким чином збивши свою жертву у воду. Можна позаздрити тому, як рибам вдається так влучно потрапляти водою в свою жертву. У себе на батьківщині цих риб дуже часто поміщають в басейни і для розваги на тонких нитках підвішують над ними різних комах, спостерігаючи, як рибки починають полювати. Та в неволі бризкуни не розмножуються. Тож, незважаючи на свою красу та незвичайні здібності, ця риба не отримала широкого розповсюдження серед акваріумістів. У Миколаєві у парку Петровського відбулась виставка собак, які не мають родословної. Але ж не в породі щастя! Зоозахисники організації «Фенікс» влаштували виставку песиків, котрі шукають люблячу родину і готові свою любов подарувати новим господарям. «У щастя немає породи» – таку назву отримала виставка собак, котрі певний час поневірялися вулицями нашого міста, не маючи ані господарів, ані притулку. Зоозахисники надали волохатим охоронцям тимчасовий дім, але організація не має змоги утримувати собак пожиттєво. Роботи членам «Феніксу» вистачає. Не всі городяни співчувають бездомним тваринам. Декому із цих собак доводилося у прямому сенсі рятувати життя. Это все собаки, которые подобраны на улицах города. У кого-то есть опекуны и кураторы, у некоторых нету. Кого-то попросили не возвращать вообще на место их обитания, кого-то ждут. Но, тем не менее, все ищут семью, все ищут дом. И очень мы надеемся, что сегодняшнее мероприятие хоть кому-то принесет, подарит семью. Із песиками певний час працювали кінологи, навчаючи їх основним командам. Тож нові господарі отримують вже вихованих собак. Сьогодні представлені собаки, які є підопічними комунального підприємства «Центр защиты животных». Всі вони стерилізовані, привиті від бешенства, обработані від паразитів і пройшли первоначальний курс підготовки з кінологами. Організатори виставки зауважують, якщо навіть один пес у результаті акції отримає господарів і притулок, їх справа недаремна. І першим щасливчиком,
який цього дня знайшов хазяйкою будинок, став пес на прізвисько Бакс. Я прийшла на цю виставку вибрати собі собаку. Собака буде жити во дворі, в частному домі. Добрий, приємний собака. Приємний чоловік розказував про собаку. Очень з великою любов'ю. Під час виставки відвідувачі мали змогу не лише насолодитися компанією мохнатих вуханів, а й подивитися на роботу кінолога. Також зоозахисники організували фотосушку, розмістивши на світлинах собак, котрі теж шукають господарів, але поки з різних причин не мають змоги стати учасниками виставки. Якщо ви хочете виставити свого песика на виставку, вам необхідно пройти курси хендлерів. Слово «хендлінг» у перекладі з англійської «управління» у нашому випадку означає управління собакою на виставці і на заняттях з дресури. Людина, яка показує собаку, називається хендлером. Хендлер повинен вміти продемонструвати тварину перед експертом, показати у всій красі і приховати, замаскувати її недоліки. Хендлерство – це велике мистецтво, це, можна сказати, навіть професія. В ній заключається, в першу чергу, психологія, бажання, вміння показати собаку, показати її краще достоинства, скрити її недостатки. То чоловік, який хоче професіонально займатися цим мистецтвом, то він має знати стандарт выставляемого животного, он должен знать особенности, характеристики, вот. Ну и, естественно, знать животное, которое он будет выставлять, и его особенности характера. Команда миколаївських кінологів успішно виступає на різноманітних собачих змаганнях і має чималенький арсенал нагород, де враховуються, звісно, і хендлерські заслуги. Це моя собака породи мопс. Його звуть Франт Сільвер Кітс. Йому 2 роки 4 місяці. Он у нас очень хороший собеседник также, чемпион Украины, точнее гранд-чемпион, трехкратный чемпион Украины, двухкратный резервный чемпион, завоевал не одну выставку, также завоевал Днепропетровск. 31 мая происходила там выставка, мы заняли первое место чемпиона Украины и также кандидата в международные чемпионы Украины. На даний момент у нас 11 медалей, це наша заслуга за год. Ми виступали, так як я хазяїн, я виступав з ним. З нами також їздила команда. Ми, як би весь наш клуб, в цей раз завоював Дніпропетровськ. Всі наші собаки участвували на бесті, це лучшие серед лучших. Ми зайняли всі ведучі місця. Для того, щоб собака завоював на виставці нагороди, необхідні підготовчі заняття із мудрим хендлером, який зможе навчити тварину не тільки правильним і красивим рухам, породній стійці, але і дати собаці зрозуміти, що він повинен під час огляду поводитися гідно, спокійно реагувати на експертів та інших учасників. Хендлер должен быть грамотным, должен быть этичным, должен быть воспитанным, вот, и главное – любить свое дело. Это постоянная работа, потому что животные разные, характеры у них разные. Если это хендлер, он, допустим, выставляет только свое одно животное, ему проще. Если же это хендлер профессиональный, который базируется на тем, что он выставляет многих животных, здесь немножко, конечно, сложнее. Но есть хендлеры, которые выставляют несколько лет постоянных своих клиентов. Вот, то есть тогда у них уже идет взаимосвязь, взаимопонимание, он знает все хитрости. Вот. У нас, допустим, на выставке есть такой интерес. Конкурс юного хендлера, это там, где детки у нас выставляют, пытаются выставить, показать свою собачку. А есть еще конкурс профессиональный хендлер. Это очень сложный конкурс. Во-первых, ты должен уметь ходить разными траекториями. Вот. А второе, ты берете, меняетесь своими собаками с рядом стоящим хендлером и вот пытаетесь выставить чужую собаку. То есть вот это заключается вот в этом конкурсе именно и проявляется способность к профессиональному хендлерству. Это все время мы постепенно начали с ним заниматься. Я общался с нашими кинологами также на работе. Они мне посоветовали, как правильно найти подход к собаке. И как правильно найти подход к собаке? Все начинать постепенно.
постепенно приучать его к одному чему-то. То есть сначала мы приучали к команде рядом, потом сидеть. Также он понимает фразу как «дорога». То есть, если мы подходим к проспекту или к дороге, говоришь «дорогу», он останавливается. Я старался делать все без печенюшек, потому что это потом собака будет знать, что ему дадут лакомство какое-то, а не это будет просто команда. Когда ему подаешь команду, он ее понимает, он ее воспринимает, и он это делает. А когда ты ему показываешь печенька, он знает, что ему дадут печенька, поэтому себя так ведет. Справжній хендлер знає чимало секретів успіху. Тут має значення все – знання анатомії і екстер'єра собаки та інші, уміння опанувати свої емоції, і навіть одяг хендлера повинен бути продуманим, щоб собаку було добре видно на його тлі. Начинаючим хендлером я би посоветував побільше займатися своїми собаками, вообще начинать заниматься собаками, потому что у многих людей появляется собака, и когда она уже вырастает, он хочет ее повести на выставку, и у него ничего не получается, он не понимает, почему это происходит. Собака нужно всегда заниматься, какая бы эта порода ни была. Мне тоже говорили, что мопс – это порода собак, которую невозможно вообще обучить чему-либо. Как вы видите, это прекрасный дрессированный малыш, чемпіон, гранд-чемпіон, у нього дуже багато медалей, він прекрасно розуміє команди, яку йому подають. Во-первых, ви не повинні боятися собаку, ви повинні її любити, вот, і ви повинні знати, що ви хочете, щоб це донести до собаки, що ви хочете від цього животного, щоб вона себе вела, як вона себе показала. І, ну, це, мабуть, в такому фантомі вот, взаємодія. Тому що у собак, так же, як і у людей, є такое поняття, як совместимость. Вот бувають совместимости, бувають несовместимости. Ну, це вже природа, як говориться, тут вже нічого не поділиш. Можна, звісно, і перешагнути цю грань, але вот, радості в глазах собаки, тобто вот, желання, ну, ви не увидите. Тобто вона буде працювати як робот, а хотілося б, щоб собака іменно показала себе, що їй це нравиться. Вот, поэтому, мені кажется, треба підходити до цього більш творчески. Отже, робота хендлера – це постійне спілкування з тваринами, прагнення до перемоги і творчий підхід.